Добрий вечір. Час новин на АТР. Сьогодні 29 березня, вівторок. Це 761-й день анексії Криму. У Криму знову обшук у будинку кримсько-татарської родини у селі Новоіванівка Красноперекопського району в будинку Мідата Ісаєва російські силовики провели обшук. Відомо, що силовики в масках зі зброєю прибули на 3 легкових автомобілях і 2 газелях. Деталі обшуку нашому телеканалу прокоментувала голова Красноперекопського регіонального меджлісу Санія Аметова. Приехали на 2 газелях и 3 легковых автомобилях, около 15 человек. Начали проводить обыск, искали оружие, наркотики, интересовались теми, кто приходит в дом, кто уходит из дома. Вот такие основания стали поводом для обыска. Собрались около 10-15 человек. По их словам, обыскали дом, сарай и подвал. У них 4 детей, семья занимается скотоводством. После обыска Медата забрали. Сказали, что на их семью написали жалобу. Якобы они хранят в доме оружие или еще что-то запрещенное. После допроса сын забрал отца домой. Засідання за скаргою про продовження утримання під вартою Чийгоза перенесли на 6 і 7 квітня. Сьогодні мали пройти відразу 3 засідання суду. Однак Ахтема Чийгоза, Алі Асанова та Мустафу Дегерменджі не доставили до зали суду. Замість цього влаштували відеозв'язок з СІЗО. Але адвокатів і засуджених такий формат не влаштував. Спершу суд мали перенести на 31 березня, але потім перенесли на квітень і пообіцяли присутність Чийгоза, Асанова і Дегерменджі. Чийгоз, Асанов и Дегерменджи выступали сегодня по видеоконференц-связи. В зал суда их не доставили. Дело в том, что в апелляционной инстанции, кассационной и надзорной, закон позволяет оставлять на усмотрение суда привозить или не привозить в зал суда подсудимых. Я полагаю, что такое решение было принято как ответная реакция на выступление Ахтема в ходе последнего слова на заседании 24 марта. Ни одно из этих заседаний по существу не случилось по той причине, что выяснилось, что суд не исполнил свои обязанности. Рассмотрение этих дел состоится на следующей неделе. Українська льотчиця Надія Савченко оголосила про чергове голодування. 5 квітня вступає в силу вирок про 22-річне ув'язнення Савченко. З 6 квітня вона почне сухе голодування. Останнім часом її здоров'я сильно погіршилося, вона втрачає вагу. Надія Савченко написала листа до людей. Його опублікував адвокат Ніколай Полозов. Там Савченко пише: «Торгуватися будуть. Кожен буде хотіти урвати за мене якомога більше. Я товаром не стану. Свою долю вирішу сама». Раніше в інтернеті з'явилася інформація, що Надію обміняють на громадянина Росії, який відбуває покарання в США. Але адвокат Полозов спростував цю інформацію. Здесь непонятно, почему Александр Ерофеев, который находится в Украине, вдруг стали людьми второго сорта, и Российская Федерация берет и отказывается от них. На мой взгляд, это тоже абсолютно неправильно, тем более, какое отношение имеет Америка к Савченко или там БУД к Савченко. Надежда Савченко сама задает некую планку, поскольку она собирается с 6 апреля объявить сухую голодовку. И здесь, конечно, российским властям придется принимать тяжелые решения, потому что совершенно очевидно, что для Кремля абсолютно невыгодна ее смерть здесь, в России. А вот в качестве какого-то такого ценного приза, который можно менять выгодно, и поэтому она стремительно сокращает сама срок для принятия подобных решений. У кримських водосховищах майже не лишилося води. Ситуація щодо забезпечення населення питною водою важка у всьому південно-східному Криму. Але в Керчі, Феодосії та Судаку проблема стоїть особливо гостро. У фронтовому водосховищі на сьогоднішній день 5,7 мільйона кубічних метрів води. Цей запас є мертвим об'ємом, тобто брати звідти не можна. У Феодосійському водосховищі знаходиться 8 мільйонів кубометрів води, 6 з яких – мертвий обсяг. За словами кримських чиновників, щоб вирішити проблему на довгострокову перспективу, потрібно вирішувати питання з Україною і Північно-Кримським каналом або будувати нитку водопроводу з материковою частиною Росії. Однак це призведе до помітного збільшення тарифів на воду. Верховна Рада дала згоду на звільнення Віктора Шокіна з посади Генерального прокурора. За проголосували 289 нардепів. Самого генпрокурора в залі парламенту не було.
Перед голосуванням представник президента у Верховній Раді Степан Кубів з трибуни парламенту повідомив, що сам Шокін не прийде. Він написав листа, яким попросив розглядати це питання без його участі. Тепер, щоб відправити Віктора Шокіна у відставку, президент Петро Порошенко має підписати наказ про його звільнення. Згідно з Конституцією України, генпрокурора призначає особисто президент. Де сам Шокін? Я думаю, що всі в цій залі хочуть задати йому багато питань у зв'язку з його діяльністю. І відставка у такій формі, на жаль, залишає багато таємниць. Хто, власне, були ті люди, котрі давали вказівки Генеральній прокуратурі покривати олігархів, покривати корупцію? Давайте розуміти той факт, абсолютно усім очевидний, що прізвище Генерального прокурора на сьогодні Порошенко. І треба зробити все, щоб це прізвище помінялося врешті-решт. Щоб були системні зміни в прокуратурі, а не зміни прізвищ. На жаль, уже це третє прізвище. Перехід на латиницю як спосіб відродження і розвитку кримсько-татарської мови. Представники громадськості, Меджлісу та Міністерства освіти і науки України обговорили проект постанови Кабміну, яка могла б дати старт великим освітнім змінам. Перевести кримсько-татарський на латиницю Курултай кримсько-татарського народу вирішив ще в далекому 1993 році. У 97-му Верховна Рада Автономії навіть пішла назустріч вимогам народу та доручила Радміну Республіки розробити програму переходу. Кримсько-татарська латиниця повинна була з'явитися в школах, газетах та ділової документації. До практического перехода на латинскую графику, к сожалению, дело не доходило. Был постоянный саботаж. Мы обращались в свое время и в Кабинет министров Украины, в Министерство освіти України, с тем, чтобы было принято решение на общегосударственном уровне, но было не до нас. Просто не рассматривали этот вопрос. Сейчас, я считаю, самое благоприятное время принять решение, окончательное решение о переходе крымско-татарской графики, вернее, утвердить ту графику, которую принял сам народ. Спочатку кримські татари використовували арабську в'язь, але вона не могла точно передати фонетику. В кінці 19 століття Ісмаїл Гаспринський провів реформу, наблизивши написання кримсько-татарської до тюркських мов. А в 28-му році всі тюркські народи, опинившись на території Радянського Союзу, перейшли на латиницю. Тривало це 10 років. Радянська влада, зміцнившись, заборонила латинський алфавіт. Але саме він найбільш точно передає звучання мови, вважають мовознавці. Слова і передаються певні звуки, те, що не можна передати кирилицею саме. І тому є цей перехід дуже важливим для того, щоб можливо було втілити ті, дійсно, правильно говорити ті слова, які є саме мовою тією, котрою вона написана. Ініціативу кримських татар підтримують і в Міністерствах культури і освіти та політики. Там, де залишається кирилиця, там залишається русський мір. І кирилиця в Криму – це ознака панування руського міру. Тому в даному випадку це ще і політичне питання. Будь-яке переведення на іншу абетку мови – це дуже довготривалий процес, який потребує підтримки. Представники громадськості сьогодні обговорили проект постанови Кабінету міністрів про затвердження алфавіту кримсько-татарської мови латиницею, відзначивши, що одного впровадження нового алфавіту мало. Необхідна державна стратегія підтримки мови і культури корінного народу України. Роман Спірідонов, Едем Сітаров, Заман, АТР. У Києві пройшло чергове засідання у справі екс-депутата Кримського парламенту Василя Ганиша. Його звинувачують у державній зраді. Сьогодні розглянули докази обвинуваченого та заслухали аргументи захисту. Докладніше у сюжеті. Засідання суду почалося з розгляду інтернет-видань. Крім того, представники прокуратури надали докази вини Ганиша у державній зраді. Їх зібрали слідчі. Ось проєкт рішення про реєстрацію Василя Ганиша на вибори у міську раду Феодосії. Посиланням на вказаному сайті міститься проєкт рішення про реєстрацію Ганиша Василя Васильовича, нашого обвинуваченого кандидатом депутата Російської міської ради. Для адвоката Ганиша Андрія Руденка це не доказ.
Вона не породжує правових наслідків, тому його не можна вважати документом, а відповідно і доказом по справі, що в виборчому законодавстві має бути саме публікація і протокол з мокрими печатками і підписами. Оскільки це офіційний сайт Російської Федерації, нам написано інтернет-видання, де ми тільки що продивилися його походження і вважаю, що це є документом електронним носієм інформації. Все, що розміщується на сайті ДВЦВК України, ми можемо вважати, не є документами, кидати на мокру печатку. Всі знаємо, що територія Криму є окупована, надати можливість таких документів слідства, на жаль, немає. А це вже список кандидатів, які балотуються у міську раду Феодосії. Серед них обвинувачений. Як ми бачимо, на вказаному сайті він відображений як самовисуванець і висвічен статус зареєстрований. Захист наполягає, Ганиш займав проукраїнську позицію. Показують і відео, яке, нібито за їх словами, підтверджують його патріотизм. А также кладезя людей, которые предали наш город, чтобы не ушли в отставку. Василя Ганиша затримали торік 28 квітня на виїзді з Криму. Колишній депутат був узятий під варту, оскільки знаходився у розшуку. Його звинувачують у державній зраді. Ельвіна Цидбулаєва, Іслам Пінка, Заман, АТР. В Єгипті зловмисник з нібито поясом смертника захопив і викрав на Кіпр літак з десятками пасажирів на борту. Пасажирський літак Airbus A320 авіакомпанії Egypt Air, який виконував внутрішній рейс з аеропорту Борг-Аль-Араб в Каїр, був захоплений невідомим. За непідтвердженою інформацією, в літаку летіли 55 пасажирів і 7 членів екіпажу. Борт приземлився в аеропорту кіпрської Ларнаки, який був в терміновому порядку закритий. Є інформація, що кілька десятків пасажирів вже звільнені. На борту ще залишаються 4 іноземця і члени екіпажу. Гастролі. Шоу-програма «Кримда Яша». По всьому Криму. Зустріч з улюбленими ведучими та артистами. Наприкінці тижня шоу відбудеться у селищі Октябрьська, Буюн-Конлар. Про те, що побачать глядачі у шоу, дізнавайтеся з нашого сюжету. Прем'єра ток-шоу програми «Кримда Яша» залишила море вражень. Гості заходу поринули в атмосферу свята і народного єднання. Такие мероприятия вызывают гордость. Собравшись, увидев друг друга, мы радуемся. Мы единый народ. Творчий колектив студії «Караденіс Продакшн» втілив в життя всесвітньо відомий формат комедійних шоу в кримськотатарському стилі. Мы думали над форматом, в итоге получилось комедийное шоу. Услышав шутки, зритель не только смеется, но и задумывается. Протягом усього вечора глядачі насолоджувалися жартівливими постановками, кумедними відео, пародіями, уривками з телевізійних програм. На шоу виступили кримськотатарські артисти. Гостей пригощали національними стравами, а також на всіх чекали подарунки і розваги. На протяжении вечера на зрителей выпадает культурный дождь, который смывает все ошибки, все ошибочные суждения. Зритель уходит от нас с гордостью за свою культуру, за свой народ. На прохання тих, хто не зміг потрапити на шоу «Кримда Яша», організатори вирішили провести гастролі з концертною програмою по Криму. Мы каждого из вас ждем с нетерпением. От нас гарантировано хорошее настроение, от вас ждем присутствия. Найближче шоу проведуть 3 квітня в селищі Октябрьське, Буюн-Конлар. Пісню «Джамали 1944» виконали на баянах і акордеонах. Український гурт «Рвані меха» опублікувала на своєму каналі в YouTube кавер-версію пісні «1944» української співачки. Це вже 5-й кавер на пісню «1944». З нею Джамала представлятиме Україну на конкурсі «Євробачення-2016», який відбудеться у Швеції у травні.
Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше о 19:30 у випуску «За Аман» з Ельдаром Херсейтовим. Будьте з нами. До побачення.